щоб уникнути оце, треба максимально от оцей десь лінії в нас, так? От. І косяк має йти максимально наближений до цієї лінії. І отак. Оп. Ми маємо візуально вже зустрітися от там. В цьому куті. Тут знову ложимо на лінію і прижимаємо з носика. Гоп. Гоп. Бачимо, що тут ще можна підчистити чуть-чуть.